рубежане, земляки. Сегодня в городе Рубежное большой праздник. Заканчивается учебный год. По поручению депутатского корпуса Рубежанского городского совета я прежде всего хочу поздравить учительский коллектив 7-й школы и родителей. Вы работали больше всех в этом году, и вам больше всех доставалось. Ребята, сегодня город Рубежное меняется. Вы живете в уникальном городе. В нашем городе это, наверное, единственный такой по меркам провинциальный город, городок, в котором работает 3 университета. Это единственный город Украины, который не является областным центром и в котором сегодня есть медицинский университет. Мы мечтаем, чтобы этот город, наряду с тем, что он был городом химиков, строителей, картонажников, он стал и научным центром, и Украины, ну и, надеюсь, Европы. Нам надо все время поднимать планку. Этот город строить вам. Поэтому помните, пожалуйста, впереди у вас 3 месяца отдыха, но не забывайте о том, что в сентябре мы снова встретимся с вами. И вы, я надеюсь, этот город выведете в разряд передовых в Украине. С праздником, друзья! Всех с праздником! Дозвольте мені від управління освіти Рубіжанської міської ради привітати всіх вас зі святом останнього дзвоника. Це насправді довгоочікуване свято, бо воно знаменує закінчення чергової сходинки в освоєнні знань. У кожного з вас воно своє. Хвилюючі почуття переповнюють наймолодших учасників заходу. Бо сьогоднішні першачки першими в нашому місті стартували і успішно подолали сходинки нової української школи. Тож щиро вітаємо вас, маленькі друзі. А для більшості школярів останній дзвоник – це старт літніх канікул. Тож бажаємо вам добре і змістовно провести відпочинок, набратися незабутних вражень і сил для початку нового етапу навчання. А особливі вітання для тих, для кого сьогодні пролунає останній шкільний дзвоник. Шановні наші випускники, бажаю вам успішно скласти іспити, поступити в обрані вами навчальні заходи і, найголовніше, обрати для себе свою життєву стежину. Ту стежину, яка приведе вас до самостійного нелегкого життя. Шануйте, цінуйте своїх батьків. Не забувайте рідну школу, вчителів. Отже, зичу вам здоров'я, добра, миру. Хай щастить! Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, який знаменує завершення навчального року, подолання чергової сходинки в освоєнні знань. Відзначення завершення навчального року – це добра традиція. Вона сповнена тепла і вдячності. Це свято об'єднує нас, дарує посмішки, гарний настрій та світлі надії. Упродовж навчального року учні нашої школи старанно засвоювали закони природи, скарби рідної мови та гуманістичні цінності. Були активними учасниками всеукраїнських олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань. І нам є чим пишатися. Нагороджується Хрінов Роман, учень 8-го Б-класу, 2-е місце у міському етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. Нагороджується Парамоненко Марія, 9-й Б-клас, 3-е місце у міському етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Нагороджується Волкова Юлія, 9-й Б-клас, 3-й місце. Рідна школа, ти рада нас завжди зустрічала. Та минули роки, і пора нам іти. І сьогодні ти нас в добрий путь проводжала. Кажеш, діти, ідіть у далекі світи. Дорогі вчителі, не шкодуйте за нами та пробачте, що ми не найкращі були. В нашій школі рідні, ми на час вам лишаємо. Ви нам тільки скажіть, з Богом, діти, ідіть. Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду. І побажати щастя й сили, як класному керівнику. Пролунає дзвінок, я напевно заплачу. Це так важко сказати. Сьома школа, прощай.
ми сьогодні поставимо крапку в журналі, у графі, що зветься «Шкільне життя». Та пролинуть роки, і сюди ми прийдемо, та своїх діточок приведемо в перший клас. Як сьогодні тривожно на душі у нас буде, і відчуємо, що ти не забула про нас. Я буду сумувати.